А ты не думай, что он бы съел, что ты съел? Донеччина. На цих кадрах військовий капелан Дмитро Поворотний забирає тіла загиблих українських воїнів у сепаратистів. Розповідає, тоді не думав ані про небезпеку, ані про проблеми. Хотів просто виконати свій обов'язок перед полеглими. Зараз же лише дякує Богові, що тоді все склалося. Він відчував задоволення від того, що ця справа зроблена, слава Богу. Дякував Богові за те, що вдалося це зробити, тому що це зараз вже усвідомлюєш, що було багато, скажімо так, труднощів, які могли завадити цьому. Але сталося так, з Божої ласки, що вдалося це зробити. Отець Дмитро служить у зоні бойових дій від самого початку, з 2014-го. Розповідає, потрапив туди, як і колись, до церкви за покликом душі, бо зрозумів, що саме там його місце. Це також був такий Божий поклик, що треба більш активно вже якби вступити в цю війну вже на фронті духовному, да, в цій гарячій війні. Тим більше, що більшість хлопців, добровольців, там дівчат, більшість це християни, хрещені в православній церкві, тобто православні християни. І священик має бути там, де громада, там, де люди християни, і де може бути в цьому потреба. І тому для мене це був абсолютно природний вибір, і якби нічого такого тут я не бачу, якогось героїзму там чи чогось іще. Наразі протоієрей Дмитро служить у храмі Покрови Пресвятої Богородиці полку «Дніпро-1». Також не полишає і поїздки на фронт та допомогу військовим. А сам збройний конфлікт, як і дві українські революції, називає своєрідною еволюцією незалежності. Священнослужитель згадує, 28 років тому не надав особливого значення створенню окремої нероздільної України. Розповідає, українцем себе вважав завжди, а от поняття незалежності України зрозуміти не міг. Тепер же думає зовсім по-іншому. Зараз я вважаю, що це Божий дар такий для нашого народу, той Божий дар, який ми отримали не за нашими заслугами, не заслугами цього покоління, яке це застало, да? А саме по молитвах, там, боротьбі, там, прагненням, які були впродовж століть у нашого народу. Та при цьому капелан наголошує, здобуття незалежності подарувало країні не лише шлях до еволюції, а й величезну відповідальність, адже український народ своїми руками творить свою подальшу долю. Відповідальність тому, що це буде робитися нашими руками. Значить, Господь про щось про нас знає краще, ніж ми самі про себе уявляємо і думаємо. Значить, ми можемо це утримати, значить, ми можемо розбудувати це, значить, ми можемо реалізувати справжню незалежність нашої країни. Катерина Нічек, Костянтин Кесар, спецпроект відкритого обличчя незалежності.